Згідно з останніми заявами влади, при відкритті ринку землі планується надати дозвіл купувати землю юридичним особам. Саме це і стане тією лазівкою, через яку іноземні громадяни зможуть заволодіти українською землею. Ні продажу землі іноземцям. Саме таку мирну акцію провели аграрії Сумщини на трасі Конотоп-Суми на повороті до міста Буринь, щоб привернути увагу влади та громадськості до проблеми. Ініціатором акції виступили Асоціація спілка аграрних підприємств Сумської області, голова Олексій Картавий, та Асоціація фермерів та приватних землевласників Сумської області, голова Іван Дейнека. Сьогодні ми зібралися на мирну акцію протесту, яка носить характер загальнообласної. А в цілому сьогодні в Україні проходять такі акції в усіх областях. Мета цієї акції – показати нашу незгоду діям уряду про те, що вони хочуть вести вільний ринок землі і продавати землю іноземним юридичним особам, які працюють на території України і платять податки. З цим ми в корні не згідні. Вимоги Аграрного союзу і Асоціації фермерів, вони заключаються в тому, щоб встановити правила гри на ринку землі. Для того, щоб її встановити, треба прийняти ряд законодавств. Друге, треба поставити в рівні умови українського селянина і іноземний селянин. Чому в рівні умови? В фінансовому плані, доступності фінансів, іноземні компанії мають у 10-20 разів більше ресурсу, ніж українці. Наша економічна ситуація не дає змогу додавати кредити, такі, як сьогодні одержують іноземні компанії під 1-2% і на 20 років. Значить, хоч пообіцяв прем'єр, що будемо давати кредити під 12% і з погашенням процентів до тих відсотків, які беруть іноземні компанії в іноземних банках. Але ми знаємо, що це може бути один рік, а потім земля береться не на один рік на викуп. Нерівні умови говорять про те, що ті, хто має доступ до великих фінансових ресурсів, вони скуплять українську землю. Значить, ми сьогодні, українці, залишимося на своїй землі практично без землі. Тому сьогодні ця акція якраз хоче показати уряду непокору селян, які сьогодні, і земля, ми говоримо, довга повинна приналежати тим, хто на ній працює. Треба, щоб влада чула нас і радилася, тому що це ті, хто обробляють землю, вони є платники податків і утримують державу, місцеві органи самоврядування, і розвиток громад, і розвиток держави, і розвиток регіонів. Тому сьогодні люди, які приїхали з усієї області, вони поділяють таку думку. З головою асоціації фермерів були в Києві на зустрічі з президентом, прем'єр-міністром, міністром, профільним міністром. Що хочу сказати, що це коли власть узнала, що все-таки по всій Україні плануються ці акції, то за 2-3 дні вирішила по ініціативі Кабінета министров вчера организовали встречу. На встрече были представители всех ассоциаций, представители сельских рад, руководители ОТГ. Было очень много фермеров, простых граждан было. Ну и обсуждали все это самое. С нами, к нам вышел президент. В 10 часов практически ровно, в зале было около 1000 человек, вышел президент Зеленский, быстро своей походкой зашел на трибуну, разложил это и начал рассказывать такими прекрасными речами, что мы за Украину, за украинское село, за украинскую землю, за все, чтобы за украинцев, что все вроде, все хорошо, все прекрасно, но он сказал. И он четко в конце сказал, что я обещал ввести рынок земли, и на следующий год он будет введен. Як я і обіцяв, як йшов президенти. Основне, що було, що землю будуть покупати фізичні особи, українці, і юридичні особи, українські підприємства. Все, на цьому закінчилося. Все добре, все прекрасно. Президент ушов, сказав, що я ставлю прем'єр-міністра, він відповість на всі питання. Прем'єр-міністр почав свою річ, отлично, все це саме. Основне сказав, що ми захищаємо інтереси 7 мільйонів пайщиків. Потім він
Начали вопросы, что такое украинские предприятия, что такое это самое. Ну, он четко сказал, что украинские предприятия – это те предприятия, которые зарегистрированы на Украине, платят здесь налоги. Мы спросили, кто может быть учредителем этих предприятий. Он четко сказал, все могут быть. То есть иностранные граждане тоже. И мы фирмы. Фирмы, иностранные граждане. На сегодняшний день любой, как говорится, представитель как любой страны может приехать, зарегистрировать на территории Украины предприятия, пообещают, ну как, платить здесь налоги и покупать землю. Но мы категорически с этим не согласны, потому что мы понимаем, что украинскому селу останется в жизни год-два и мелким, и средним фермерам, это точно. Потому что у людей очень большие источники ресурсов, у них очень большие на сегодняшний день есть капиталы, которые они хотят вложить в украинскую землю. Потому что у нас земля самая лучшая практически в мире на сегодняшний день. Поэтому мы выступаем на сегодняшний день против этого. Хотя рынок земли однозначно на следующий год будет введен. Но они настаивают очень сильно на то, чтобы землю дать, продавать юридическим особам всем. Вот такое описание. Да, да, иноземцам тоже. Ну, я считаю, что мелким фермерам жизни год, нам средним предприятиям таким, которые сам, это два, максимум два, три года. И потому что мы не сможем доступ к дешевым ресурсам. Правительство обещает на следующий год 4,4 миллиарда использовать на компенсацию процентной ставки для мелких фермеров на покупку земли. То есть фермер покупает землю, закладывает ее в банк, берет кредит, и государство будет ему компенсировать процентную ставку. Ну, что на следующий год будут банки давать нам кредиты по 10-12%. Посмотрим, на сегодняшний день, я знаю, меньше 20, ни один банк нам процентов нам не дают. Эта акция у нас, я думаю, мирная, но я думаю, она не последняя. Слышать не хотят. Там четко уже намечена программа. Державная земля будет продаваться с аукционов. Ну, а для фермеров еще, что было озвучено, что буквально год или два будет дано на выкуп земель пастинного коростования. На 5 лет. Ну, они там отсутствовали в течение 5 лет. Там вначале говорили год-два, теперь бросочка на 5 лет. Ну, это вот так озвучивают. Да. По цене, по нормативно-грошовой оценке. Теоретические фермеры стоят не только за себя, они стоят за село. Теоретически получается, если землю продадут так, как они хотят, инфраструктура села рухнет. Не в состоянии село було содержать свою инфраструктуру, больниці, садики, школи. Дело в том, что арендна плата, це получается, це налоги. Теоретически фермерам тоже треба, як, хоч там і кажуть, ну, і відстоювати свою територію, де вони живуть. Бо на даний момент за сільське населення ніхто не вспоминав, що буде після того, як продадуть землю. На даний момент вже там розговор ведеться, якщо так взяти просто 6 округов, і мали в виду по Сумській області, це касається госпітальних, хочуть зробити 3. Три райони. Це теоретично больного треба буде вести за 150-120 кілометрів. У кожного, хто живе в селі, є діти, родичі, батьки, так що хай думають, чим воно все кончиться. Хай вони дадають гарантії селу, що будуть гроші, будуть больниці, будуть школи. І нормально люди будуть жити. Бо вспоминається тільки... Вони ссилаються, що на даний момент Україна має долг і з 3 гривень, що вона заробляє, 1 гривню треба віддавати. Получається, теоретично, ті, що всі правила, ці гроші набрали, а віддавати должні ми своєю землею, своїм нормальним життям в своєму селі. Ми, по суті, зараз ту ж саму ситуацію маємо, тому що зараз дуже багато представників, ну, точніше, представлено холдингів у нас в Україні, да? І бенефіціарами цих холдингів в більшості є іноземні компанії або іноземні громадяни. Тому якщо зараз дати їм можливість відкрити вільний ринок землі, вони перш за все скуплять нашу землю, поки нам держава дасть пільгове кредитування, поки ми будемо займатися паперами, щоб оформляти кредити, вони вже будуть їх скуповувати, розумієте? Тобто це певний нонсенс, коли держава не повертається
перш за все до своїх громадян. Тобто вільний ринок повинен бути, але коли створені рівні умови. Ми зараз маємо дуже, дуже великий дефіцит фінансового ресурсу. Якщо іноземні компанії його мають або іноземні громадяни, то ми його не маємо. Тому такий певний перекос, якщо відкриється ринок, то ми як швидко так не відреагуємо, а вони вже будуть працювати. То на моє бачення, якщо навіть вже в гіршому випадку це буде започатковано, то хоча б з відстрочкою там 3-5 років, щоб ми реально нормалізувалися, щоб ми пристосувалися до сучасних реалій, до ринкових так званих умов, і потім вже працювали на рівних умовах. Так як, перш за все, ми повинні захищати власних громадян, ми повинні захищати власну країну і власних людей. Тому що ніхто, як безпосередньо фермер, який проживає на цій території, який працює поряд з людьми, не бачить тих проблем, як, ну, не бачить так тих проблем, як інші люди. Да? Тому ця людина безпосередньо живе поміж цих людей, дихає одним повітрям, я всім говорю, вона поряд працює. І тому за таких людей треба таких підтримувати. Підтримувати малий бізнес, дотаціями треба підтримувати. Тому що в усьому цивілізованому світі вже давно це працює. Дотації на аграрний сектор. Тому що аграрний сектор – це продовольча безпека країни. У нас же аграрний сектор – це агробізнес. Де агробізнес, там людям місця нема. Тому моє бачення, як малого фермера, я все ж таки розбачу, що підтримувати треба малих, давати треба можливості. Тому що в нас виїжджає дуже багато молоді за кордон. І зараз її повернути практично неможливо. Уже 10 тисяч чи навіть 15 уже в село людей не поверта. Тому це суми від тисячі доларів. Щоб я як підприємець міг платити такі гроші, мені треба самому стати на ноги. Тому що я сам навіть не маю інколи таких грошей собі на місяць. Розумієте? А для того мусить це таки держава повернутися обличчям до таких людей і допомагати малому бізнесу. Тоді ми будемо розвиватися, тоді ми будемо підтримувати країну, і ми будемо мати достатній ресурс, високу економіку і щасливих людей. Саме головне, щоб ми всі були щасливі. Я вважаю, що якщо ми тут прийшли воювати за те, щоб земля не продавалася іноземцям, да? Пропустимо, щоб земля продавалася юридичним особам, і при тим обмеженнях, які там нам сказали, що це 0,5% по державі, 15% по області і 35% по територіальній громаді. То якщо ми допустимо, що будуть і юридичні особи купляти, це, я вважаю, що це знак рівності з тим, що ми продаємо його іноземним громадянам. Це ми продаємо свою землю. Введення ринка землі – це перший шаг до втрати України. Я 100% впевнений, 100%. Якщо буде ринок, то Путін посаде своїх людей на хліб та воду і скупить в нас землю. Скупить. А потім прийде і скаже, я прийшов захищати не русських людей, а свою землю. Моя думка наступна. Ринок землі потрібен, але іноземцям доступ на нього потрібно закрити. І овалювати його під підприємствами, якими являються власники іноземці, ну, це, мабуть, дуже велика помилка. Ті ресурси, які вони отримують, вони їх і зараз отримують. І конкуренції з нами, ну, майже в нас немає. Кредити, які обіцяють нам видавати, то це потрібен час, це потрібно время. Але відсотки за їх, це ж тільки держава обіцяє компенсувати. Ну, воно не завжди буває. Один рік компенсує, другий – ні. То ми проти продажу землі іноземцям. Ми за ринок, але ж, ну, яким чином це було зроблено, ми до сьогодні ніхто нічого не знає. Які там проєкти робляться, ну, нам кажуть, що нас залучають, ну, якби, ніхто не може сказати, до чого нас залучають, да? Хто нашу думку там спитає чи не спитає. Дай Бог, щоб воно йшло правильно. Може б якимсь чином зробили пілотний проєкт. Ми ж теж не законотворці, ми не знаємо, як це все правильно зробити. Ну, я так розумію, практика показує, що зробили пілотний проєкт, прокатали на якийсь окремій. Хай це буде державна земля, хай це буде якась там ще комунальна земля. Прокатали пілотним проєктом, подивились, як це все працює, зорієнтувались по ціні, по всьому. Тоді вже далі просувайте вдалий цей пілотний проєкт і проєктуйте його на всю площу. Ну, на сьогодні поки видно те, що нас хочуть, ну, вибачте, кинуть у море і сказати, випливайте. Вийде, значить вийде. Ні, ну вибачте. Кредити теж таке, ну, поняття таке, да? От під що кредити даватимуть? Під землю, яку ми ще не купили, ніхто не дасть, ніякий банк кредиту не дасть. Це тільки балачки. Да, знову ж таки, компенсація, дай Бог, щоб ці 4,4, які там мільярди виділені, пішли на цю компенсацію. Але ж треба отримати кредит, якщо в аграрії не нова техніка і під заставу банк не візьме цю техніку. А землю ще не купив, то тобто йому ніяк поставити цю землю в заставу. Тому от і питання. Хто дасть, яка
який банк дасть аграрію цей кредит, щоб його компенсувати частково. Ми хочемо чітку, ясну програму ринку землі, щоб нас почули наші умови.